Андрій Колашніков, солдат строкової служби. За порадою батьків та друзів пішов служити до Національної гвардії. Сьогодні у хлопця перші бойові навчання. За вказівками інструктора стріляє по вказаній цілі. Говорить, захищати Україну – це обов'язок кожного громадянина. Потім на запобіжник. Контрольний. І доповіли. Закінчив. Закінчив. На запобіжник. Закінчив. Закінчив. При першому пострілі я дуже хвилювався, але при другому, третьому я вже почав чітче виконувати накази та вказівки інструкторів. Загальне враження мені дуже сподобалось. Артур Семенюк – нацгвардієць. З дитинства мріяв стати військовим. Говорить, якщо чітко виконувати накази інструктора, все вдасться з першого разу. Мені дуже все сподобалося, та я задоволений своєю першою оцінкою на відміну. Солдати строкової служби частини 30-39 Національної гвардії України призову 2020 року вперше прибули на навчальний полігон Національної гвардії України. Тут триває навчальна підготовка з тактичних військово-топографічних занять. Відпрацьовують навички з військової медицини та розвідки. Виконують вправи з бойових стрільб, розповідає інструктор з вогневої підготовки. Сьогодні виконували стрільби із молодим поповненням, виконували вправу початкових стрільб. Загалом молоде поповнення відстрілилося на оцінку добре, були вказані деякі недоліки, але загалом оцінка була добра за підрозділ. Таких бойових виходів у новачків буде ще два. Потім присяга та розподіл за службово-бойовою діяльністю. Наступна підготовка для строковиків вже за тиждень. На полігоні вони проведуть не менше 12 годин. Ольга Руда, Дмитро Горбачик. Новини на Суспільному. Миколаївщина.